Я б хотів би задати деякі питання для християн, які називають себе віруючими людьми. Тому що бути християнином і бути віруючою людиною – це не завжди одне й те саме. Було б добре, якби воно було б одне й те саме, якби воно було б в одному руслі. Але, на жаль, дуже часто є християни, які не є віруючими, але ж ніколи в житті не зустрічав віруючих, які не є християнами. Взагалі, якщо задати питання всім людям будь-якої конфесії, або ж то християнам, чи мусульманам, чи ще комусь, як правило, всі люди кажуть, що вони є віруючі. Питання тільки в тому, що вони вірять і в що виражається їхня віра. Ми, як християни, віримо у те, що Ісус Христос, прийшовши на низьку землю, і як читав Діма із Римлян, каже, постраждав за нас, щоби ми вірою прийняли спасіння. Він купив нас, щоби ми вірою прийняли ось цей дар, ось цей подарок. Але ж якщо запитати це саме питання в людини, яка не є зовсім оцерковленою людиною, яка рахує себе віруючою, в церкву ходить на Пасху або на Коляду і на тому все, то, як правило, ці люди, коли задаєш таким людям питання, ти віруючий? Так, я віруюча людина. Що робить тебе віруючою людиною? В чому проявляється твоя віра? То, як правило, ось такі люди кажуть, ну, я ходжу у церкву, можливо, ставлю якусь свічку, можливо, ще якийсь ритуал приношу. Мусульманин скаже, я в Мекку їздив один раз в житті, що є обов'язковим для мусульманина. Хтось інший ще щось скаже, якісь видимі речі. А як ми, християни-протестанти, християни, які знають живого Бога, в чому проявляється наша віра? Багато людей із наших також християн скажуть, що так, ми кожну неділю ходимо в церкву, ми славимо Господа, ми читаємо священне писання, ми приймаємо ломання і багато інших речей скажуть. Але ж настав ось такий нелегкий час. Церква перестала бути центром, я маю на увазі здання, я не маю на увазі церкву Господню, я маю на увазі здання, приміщення, яке ми маємо. Перестала бути центром ось того нашої віри. Ми не можемо разом зібратись. І я залишився один на один з Богом, не маючи можливості навіть зустрітися з пастором або з кимось з служителів. Можливо, якась хвороба скувала чи ще щось. В чому тоді виражається моя віра? Можливо, настав ось такий час, коли мене не бачить ніхто. Коли я вдома з жінкою, з дітьми. І якщо ще раніше була неділя, всі знали, що сім'єю потрібно встати і їхати в служіння, бо на 10-ту годину розпочинається служіння. Ми ж є віруючі люди, ми їдемо у служіння. А зараз в служіння їхати, як би то, ну, не пускають, чи як сказати, я не знаю. Чи проявляється моя віра з моїми дітками, з моєю сім'єю, щоб вранці вставши на 10-15 хвилин сісти за той самий комп'ютер і разом із церквою Господньою помолитись? Чи, можливо, на ось це, як ніхто не бачить, віри не вистачає? Що ж таке віра? Де вона береться? Що вона робить у нашому житті? І куди вона нас веде? Перше місце Священного Писання я хотів би зачитати від Івана, 20 розділ, 30 і 31 вірш. Євангеліє від Івана, 20 розділ, 30 і 31 вірш. Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані у книзі цій. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в ньому. І так, саме перше, де народжується віра, це те, що ми віримо в Його Слово. Апостол Іван написав цілу книгу, описав життя Ісуса Христа, описав нюанси або ж то моменти життя Ісуса Христа, які не описали інші євангелисти, лише для того, щоб читач, який буде читати,
повірив у це і через ось цю віру мав вічне життя. Якщо ми читаємо Римлянам 10 розділ, 17 вірш, то там написано, що каже «віра від слухання». Тобто хтось дав мені якусь інформацію, я повірив у це і зробив щось, що він мені сказав. Ось, наприклад, хтось мені написав текст-меседж, що давай зустрінемося з тобою ось там, ось такій годині. Якщо я повірив цій людині, то я поїду і зустрінусь. А якщо я прочитав і не повірив, бо я цю людину, можливо, не знаю, ніколи не приходив від цієї людини для мене цей текст-меседж або ще щось, скажіть, я поїду чи ні? Чи я все-таки буду задавати питання? А хто ти? А для чого? А навіщо? А що ти хочеш? І ось тоді, якщо він розкаже мені, і я повірю, що це є гарна ідея, що це мені потрібно або йому потрібно, тоді, звичайно, я зустрінусь з цією людиною і з ним поспілкуюсь. Ось так працює наша довіра до людини. А чи працює ось так наша віра до Господа? Прочитавши, почувши Слово Господнє, чи робить вона у нас якусь дію, наша віра? Якщо ми читаємо до Євреїв 11 розділ, то там дуже багато написано про віру. Каже, вірою Авраам залишив і пішов. Вірою Ісаак приніс жертву сина, хоча не приніс, але ж був готовий це зробити, Господь зупинив його. Вірою інші і інші і інші люди робили щось. Віра – це те, що заставляє нас іти, що не дає нам сидіти на місці. Віра – це те, що не просто повірив і на цьому все. Так, можливо, ти повірив у жертву Ісуса Христа. Можливо, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий, і Він дасть тобі спасіння. Так, для спасіння цієї віри достатньо. Повірив, і ти спасений. Але ще ж віра, вона робить щось у твоєму житті. Просто сказати «так, я вірю», цього недостатньо. Просто сказати «так, я віруючий, тому що я роблю те інше, але чи ще щось», цього недостатньо. Я роблю те інше або треті речі через те, що віра живе в мені. Вона спонукає мене на дію, а не дія спонукає мене на віру. Якщо ми читаємо священне писання або відкриємо, скажімо, симфонію, то ми знайдемо дуже багато силок, які будуть показувати нам, що Біблія пише нам про віру у Бога. Якою має бути віра, що вона має робити у нашому житті, чи до чого вона нас спонукає, від чого вона нас зберігає. Я розумію, що в мене немає багато часу для того, щоб говорити всі ці речі, але я б хотів би показати для нас одну ось із багатьох ось цих віток, показати одну, де починається віра і куди вона нас веде. Показати нам ризики деякі, і показати нам благословення деякі, які дає нам саме віра. І так, ми вже знаємо про те, що я сказав, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. В іншому місці Біблія каже, як ми можемо повірити, якщо немає того, хто проповідує, якщо немає того, хто розказує нам. Ми почули або прочитали і повірили. Ось тут бере початок нашої віри. Ми повірили у те, що Ісус Христос є Син Божий, що Він спас нас, що Він дарував нам спасіння, дарував нам життя, дарував нам мир і спокій, і ми йдемо за Ним. Але що відбувається далі? Якщо ми читаємо місце священного писання, яке написане 1 Коринтян, 2 розділ, із, давайте, 4 і 5 вірш. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 4 і 5, 2 розділ. 4 і 5 вірш. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через силу Божу. Якщо ми читаємо в російській, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божьей. Итак, повіривши в Ісуса Христа, мы отримали ось цю віру, яка дає для нас спасіння. Але далі ось цю віру потрібно утверждати, потрібно її зміцнювати,
Потрібно свою віру зрощувати і ставити її, скажімо, нашим людським язиком на ноги. Якщо ми читаємо в Євангелії від Луки, буквально перший вірш ось цього прекрасного Євангелія, то ми знайдемо, що Лука каже, що я, каже, по тщательному ісследуванню, він каже, я рішив також написати ось цю книгу тобі, достопочтенний Теофіл. Для чого? Для того, щоб ти утвердився в тому, що те, що ти почив, є правда, і мав віру. Ось такі слова. Тобто, якщо ми отримали ось цю віру Божу, ми повинні її вирощувати у собі. Знову ж таки, як це зробити? Читаючи Слово Господнє, упражняючись в Священному Писанні саме у тому, що дає нам наш Господь. І наша віра, вона буде зростати, вона буде зміцнюватись. Дуже часто є речі, які, скажімо, заглушують нашу віру. А є речі, які піднімають і зрощують нашу віру. На жаль, ми дуже мало практикуємо у нашій церкві ось такі служіння, як свідоцтва. Хоча іноді бувають. Людина, яка пережила величезне благословіння Господнє, можливо, це якесь є явне зцілення, чи ще якесь величезне Господнє втручання у її житті, вона стає і розказує, як Господь чудесним образом зцілив, зберіг, і ще багато чого зробив. Ми маємо прекрасні случаї в нашій церкві, і я думаю, що всі знають Михайла Савовича Литвинчука, якого Господь, скажімо, із тієї ж від смерті повернув. Ми всі ці прекрасно знаємо. Це людина, яка була при смерті. І ми всі це знаємо. І ось такі речі, вони піднімають нашу віру, вони зрощують нашу віру. Нам хочеться сказати, слава тобі, Ісус, що ти є вірний своїм обітницям, ти не залишаєш нас. Але ж, на жаль, є речі, які убивають нашу віру. В останній час, можливо, це у зв'язку з тим, що ми дуже мало спілкуємося один з одним вживу, появляється якась така інформація, яка після прогляду, можливо, після перечитування ось цієї інформації, вірити взагалі не хочеться. Тоді питання, а чи потрібно дивитись ту чи іншу інформацію? Мало того, є ще люди, які навіть розсилають спеціально по всіх чатах, по всіх якісь соціальних мережах ось цю інформацію. Мене питання, якщо ось ця інформація не збудовує твоєї віри, вона збентежує тебе, вона розстроює твою віру, то чи потрібно ось таку інформацію розсилати для інших? Можливо, я сильний віри, я прочитавши або ж подивившись ось цю інформацію, якось спокійно положив його на таку полочку, яка називається мусор, і забув про неї. Але ж є люди, які слабі у вірі. І вони, прочитавши, побачивши ось це відео, чи то, можливо, якусь статтю, і вони розбиваються у вірі. Тепер моє питання для нас, для християн, для сильних у вірі. Ми, християні, саме ми є ті люди, скажімо, ось той фільтр, який повинен був відсиджувати ось цю інформацію і заблокувати її на собі. Але дуже часто буває не так. Ми розповсюджуємо ось цю інформацію, і вона багатьох збиває з віри. Вона не збудовує наша віру цю інформацію. Як би хотілося, щоб ми приймали ось ту інформацію, яка збудовує нашу віру, яка піднімає нашу віру, щоб після інформації, яку ми отримали, ми могли сказати, слава тобі, Ісус, ти живий, ти є з нами, ти не залишаєш нас, в ось цей нелегкий час ти йдеш зі мною, слава йому. А Фесалонікійцям, перший розділ, 3-4 вірші, там написано конкретно ясно, що каже апостол Павло, каже, що я радий, що віра ваша росте, вона не стоїть на місці. Вона вас кудись двігає, ви виростаєте у вірі. І він далі каже в 4-му вірші, що я, каже, навіть хвалюсь вірою вашою. Я радуюсь у тому, якщо віра наша дійсно, вона росте, і ми бачимо, що вчора, можливо, я дивився на ті речі, ну, вони для мене були якимось важливими. Сьогодні я їх відкинув, тому що, ну, я переріс той возраст, і я став людиною, яка більш трезво і здраво оцінює ті чи інші речі у моєму християнському житті.
Те, що вчора для мене було, можливо, дуже важливим, сьогодні я розумію, ну, я без нього обійдуся. Головне, щоб моя віра, щоб мій Господь був зі мною, щоб моя віра зростала, щоб я у ньому ріс, щоб я не залишався на тому самому місці, щоб я йшов вперед за моїм Господом, зростав у моїй вірі. Якщо ми читаємо в Єфесянам, це буде 4 розділ, 29 вірш. Єфесянам, 4 розділ, 29 вірш. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І так, наше слово, воно може зміцнити нашу віру, а може і угасити нашу віру. І апостол Павло до Єфесян, до тих, хто уже є віруючи, він каже, жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре. Для чого? Для того, щоб зміцнитися самому і зміцнити тих, хто слухають. Це говорить про те, що наша віра, вона навпряму впливає на наші слова і на наші дії. Навіть люди, які не дуже глибоко вникають в християнство, які тільки називають себе віруючим, то коли приходять в якийсь храм, неважно, це православний, католицький або якийсь інший храм, вони знають, що там, правда, поганих слів казати не можна. А скажіть, а невже Бог у храмі і на вулиці є інший? Ні, він той самий. Це говорить про те, що людина, коли приходить у храм, вона одіває на себе маску віруючого. Ми ж дійсно віруючі люди, і ми розуміємо, що ми ходимо перед вічним і живим Богом, і що ні криша ось цього здання, ні криша ніякого іншого храму не покриває нас шатром віри, а вона тільки показує нашу сущність. Вона показує те, що ти лицемір, приходячи у храм, ти не говориш тих слів, а за храмом ти можеш собі це дозволити. І це ненормальна ситуація. І це показує те, що віра, яка в тобі, вона має діяти на твій язик, на твої слова і на твої дії. Твої слова і мої дії – це результат моєї віри. Якщо я називаю себе віруючим, то як результат моєї віри мають бути якісь слова, якісь дії. І для чого ці слова і дії? Щоб воно принесло користь тим, хто слухає. А якщо ось ці слова і ось ці дії віруючої людини користі тим, хто слухає, не приносить, то значить що? То значить те, що або з вірою щось не так, або зі словами. Ми маємо оприділитись, що з нами не так. І як би хотілося, щоб наші слова і наші дії були для користі тим, хто слухає насамперед нас, а інше, щоб наші слова і наші дії були для користі нам самим. Іноді буває, що поспілкуючись з якимось людиною, навіть не можна сказати, там, що поспориш, просто поспілкуючись на нормальних тонах з якоюсь людиною, і ти внутрі відчуваєш, ну як будто би чогось наївся не того, що потрібно. Ну нема якогось мірою. Вроді нічого не пройшло, ну а нема такого. І ти задаєш собі питання, чи я щось неправильно сказав? Чи я сприйняв якусь неправильну думку, і вона мене заціпила? Чому я втратив мир? Як би хотілося, щоб наші слова і наші дії завжди приносили користь тим, хто їх слухають. Дуже часто буває так, що слова, вони приносять якесь огорчення для людини. Я не скажу, що це є погано, ні. Тому що, якщо ми завжди будемо тільки за шерстю гладити, це вже також проблема. Але ж лікар, щоб зробити якусь операцію, він обов'язково робить надріз. А надріз – це завжди боляче. І іноді нам треба сказати правильні слова. Вони принесуть користь людині, можливо, не в ось цей самий час, а через трошки. Сказати «стоп, зупинись, ось тут ти неправильно робиш. Ось тут ти не робиш не так, як вчить нас Священне Писання». І людина, можливо, на той час прийме в штики, як правило, але ж пройде трошки часу і скаже, дякую тобі,
що ти зробив ось так і ось так. Але це має бути з любов'ю. Це має бути так, як для брата, а не як для ворога. І тоді ось це принесе користь. І ось це зростить віру християнина. Це підніме віру людину, яка віруюча. Інформація, яку ми приймаємо, вона або піднімає, або загашує нашу віру. Якщо ж ми читаємо Луки, 22 розділ і 32 вірш, то там написано ось таке цікаве слово, яке сказав сам Ісус Христос до своїх учнів. А якщо бути конкретнішим, то до апостола Петра. Він каже: «Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни братів своїх». Оказується, що віра – це щось таке, чого може забракнути. Якщо її не зрощувати, якщо її не піднімати, якщо її не збуджувати у самому собі, і якщо її не вести вперед, то вона стояти на місці не буде. Вона або буде згасати, або буде рости. І Ісус Христос каже апостолу Петру, що я ж благав Отця мого, щоб у тебе не забракувало віри. Якщо він благав, то скажіть, була така можливість, що могло б забракувати? Була. І Бог знав про це. Він каже, я благав, щоб у тобі не забракувало віри, коли навернешся, щоб ти підтримав братів своїх. Як часто у моєму житті бракує віри, і я розумію, що я забракувало віри ось у цій ситуації. Ось тут я поступив правильно, а ось тут я якось поступив як невіруюча людина. І часто казню себе і кажу, Господи, чому так? Чому я ось тут уступився? Чи буває ось так із кожним із нас? Як би хотілося, щоб не було. Як би хотілося, щоб завжди ми поступали, щоб у нас було достатньо ось цієї віри поступати правильно, поступати мудро. І щоб молитва Ісуса Христа за Петра, вона торкалася і мене. Щоб ось ця молитва, якою молився Ісус Христос за Петра, щоб вона була і для мене також особисто. Щоб в моєму житті не було ось таких моментів, коли не достачає або не хватає віри. Якщо ми читаємо 1 Тимофія 1,19, то там каже, що є люди, які навіть потерпіли кораблікрушення в вірі. Вони розбилися у своїй вірі. Спочатку повірили, добре йшли, мали ось цю віру. Але у зв'язку з тим, що перестали кормити себе нормальною їдою, нормальною інформацією, яка зрощує твою віру, вони розбилися ось у цій вірі. Можливо, щось десь не там почув, можливо, щось не те прийняв, не те, що прийняв із початку, що тримає тебе в Ісусі Христі. І все, віра помаленьку почала згасати і в кінці кінців потерпів кораблікрушення. Потерпів повне фіаско, далі не знаєш, куди йти, віри не стало. Де її взяти? Повертаємося до початку. Ідемо до Ісуса Христа, ідемо до Слова Божого і починаємо шукати Його від початку. Починаємо йти туди, звідки все почалось. І знову ж, помаленьку, можливо, не зразу, наша віра буде зростати і вести нас до небес. Якщо ми читаємо останнє місце Священного Писання, це буде записано 1 Петра 1,7. Браття, висвітіть, будь ласка, на екран. 1 Петра 1,7. Написано такі слова. «Даби іспитана віра ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе явления Иисуса Христа». Щоб наша віра в кінці нашого життя, вона оказалась ціннішою за золото, хоча яке й переплавлюють, але ж воно залишається цінним. Хай благословить кожного із нас Господь, щоб у нашому повсякденному житті, не тільки в церкві,
А там, де ми залишаємося наодинці з Господом, з Богом, о, я і Господь, чи є у нас ось такі часи, чи є у нас ось такі місця, чи випробовується наша віра в ось таких місцях, чи, можливо, коли не стало служінь у церкві, я почав загасати, я не можу накормити себе. Я поспілкувався з одним чоловіком, який сказав таку цікаву річ. Він каже: ти знаєш, карантин – це гарна пора для мене. Я кажу: чому? Він каже: не знаю, я раніше в неділю міг бути на двох, максимум на трьох служіннях. Зараз я за неділю 7 і 8 можу встигнути пройти. Раніше, коли я був в служінні, я мав 5-6 молитв за неділю. А зараз приходить неділя, я з дружиною сижу за тим комп'ютером, і 10, і 20 раз проповідник молиться, і ми молимося. Людина шукає Господа. Людина молиться, людина шукає. Ось така людина, яка дійсно живе Ісусом Христом. Коли закрилися церковне здання, для неї це не є проблема. Вона знайде, де підняти, де підкріпити, де накормити свою віру. Хай благословить кожного із нас Господь, щоб ми були зрілими, дорослими людьми, не ось тими немовлятами, яким треба пожувати і в рот положити, але щоб ми були дорослими і зрілими людьми, які можуть розрізняти хорошу і погану їду, які можуть розрізняти інформацію, яка збереже або зростить мою віру, від інформації, яка пригнітить, затушить мою віру. І щоб у нашому житті ми були ось тими фільтрами. Якщо побачив якусь інформацію, вона не дала тобі користі, не кидай її далі, не трави інших людей, а будь тим християнином, який тільки дає ту інформацію, яка зрощує віру кожного із нас. Хай благословить кожного із нас Господь, а йому хай буде слава навіки. Амінь.